ти показуєш себе справжнім. Мені часто навіть огидно дивитись у дзеркало. Та не плач, ти ж мальчик. Треба, щоб у мальчика вже все хорошо було, щоб мальчик був на мерсі. Для мене це було смерть родини. Та пішов этот сильний мужчина в жопу. Моє заїкання – це від нього. Жінка сильніша за чоловіка в мільярди разів. Через це ти бісиш ще більше і на тебе хочеться кричати ще більше. Курочка моя. Ти живеш в родині, де діти бігають. Да. Як ти можеш займатися сексом з тим чоловіком? Я таке бачив на порнохаб. Ти ненавидиш чоловіків, які виїхали? Чому ти плачеш, мала? Як тобі допомогти? Друзі, усім привіт! В ефірі Аліна Шаманська і я розлючена на стереотипи про розлучення. Сьогодні в мене в гостях людина, якою особисто я пишаюся, хоча він сильно не любить похвали, а також він не любить подкасти, він не любить, коли його питають, як ти, і не любить говорити про особисте. Але я ризикнула і запросила його до себе в гості. Це Назар. Привіт! Добрий день. Ти, до речі, говорив, що ти не любиш подкасти, тому що тому ти їх ніколи не дивишся. Це буде півтори години мовчання. Подкаст наш називається «Розлучена», розлючена на стереотипи про розлучених людей, про розлучених жінок з дітьми, що їх досі в суспільстві називають прицепами, там розвідьонка з прицепом, хто полюбить твоє дитя. Тому і подкаст називається «Розлючена» на те, що сьогодні твориться в суспільстві, які є стереотипи. І мені дуже хотілося б разом з тобою сьогодні їх трошечки знищити, бо в тебе нищити виходить, мені здається, дуже добре. Коли розлучалася я, це смерть родини. У нас була дитина, був чоловік, була дружина, все типу красиво в інстаграмі, окей. І стається розлучення. І для мене це було реально як смерть родини, смерть людини, якої більше не існує. Тобто є людина, яку я любила, яка дарувала мені квіти, слова кохання. І тобто я дивлюсь на людину, її вже не існує. Тобто тієї, що була декілька років тому, ну, вона померла, її більше немає. Тому для мене розлучення – це своєрідна смерть. Чи відчував ти щось подібне, коли розлучався зі своєю коханою? Ти знаєш, що таке смерть рідної людини, і чи можеш ти зрівняти оцю силу, страшну силу почуттів з тим, що було при розлученні? Насправді ні. Ні? Тому що я раніше думав, що типу, серце розбивається отак. Там, тому що ми всі росли на якихось романтичних фільмах, коли mm-hmm. там двоє сходяться, оце розбите серце. Mm-mm. Розбите серце – це от після втрати насправді найдорожчої людини у моєму житті. І отакої. І ти знаєш, що навіть коли ви розлучаєтесь, все одно ця людина лишається тобі рідною на все твоє життя. І коли ти бачиш, що у неї все добре, що у неї життя йде далі, у мене не виникає такого відчуття, типу, що там, от, блін, у неї все добре, а у мене, типу, отак от. Ні, я навпаки буду дуже радий, тому що у мене завжди лишається і повага, і любов, і те, що у нас не вийшло, ну, окей, значить, вийде з кимось ще, я тільки радий буду. Так, у мене ніколи не лишаються образи там на щось. Але коли помирає людина, яка найдорожча у твоєму житті, то це все, оце розбите серце. Тому що він не просто поїхав десь у відрядження, його немає більше. І, типу, ти не побачиш, наскільки він щасливий, дітей його. Оце розбите серце. Коли тут насправді руїни. Нічого сильнішого за таку емоцію, як біль, втрати, я вважаю, немає. Угу. Ти не віриш в Бога після 24 лютого? Чому? Не лютого, а грудня. Тому що в той день, коли поранили мене, а брат ще мій був там, я молився усіма молитвами, які знав. Я молився, як ніколи в житті.
А молитви я багато знаю, бо віруючим я був сильно, але не допомогло. Ти ходив у церкву, ти знав на пам'ять? Я ніколи не вірив у церкву, тому що церква – це бізнес, церква – це, ну, камон. Ти це розумів одразу? Звісно, нічого святого там немає. Але я також відчував віру, коли ти читаєш молитви, є дуже сильні слова там. Є молитва, яка дає силу, є молитва, яка дає впевненість. А яка молитва дає впевненість? Нічого, якщо російською. Будь ласка. Господь, пастир мой. Це прям одна із найсильніших. Тому що там є такі слова. «І когда пойду долиною смертной тени, не убоюсь я зла, ибо ты со мной. Твой жезл и твой посох, они успокаивают меня». І ця молитва, вона прям дає тобі відчуття те, що все буде добре. Але не допомогло. Тому я на сьогоднішній день я не знаю, в що вірити. Не знаю. Я знаю. Лише в себе. Так точно. Я не вірю в Бога так само. Є такий чувак, як він, Шура Стоун чи щось типу того. Ну, він, це чувак, який перевдягається в жінку і знімає дуже смішні відоси. І він там знімав якусь з дівчиною якоюсь. Він, типу, розмовляв і каже такий, типу, курочка моя, я не знаю, як люди до сих пор верят в какого-то абстрактного бога, а ты не можешь поверить в себя. Типа, да, це прям хорош. А з приводу жінок, що ти кажеш, типа, розведенка, діти, ніколи таких жінок не сприймав погано, тому що мене і брата виростила одна мама, дала нам освіту. І любов до творчості, до спорту, постійний розвиток, повагу до жінок, тому що я знаю, що жінка сильніша за чоловіка в мільярди разів. І моя мама, тому приклад. Моя мама працювала на декількох роботах. Вона і витягнула двох синів із села. Ми родом із села Капулівка, типу Нікопольського району, в Дніпропетровській області. Вона, типу, розуміє, якщо ми лишаємось у селі, то майбутнє у нас це вдень огород, ввечері пиво, все. Але вона їде у Нікополь, віддає нас на будь-який спорт, репетитори, музику, англійську, куди-небудь, щоб ми не гаяли час. І це перевиває нам любов до постійного розвитку. Потім навчаємось у Харкові, потім у Києві. Ілля навчається за кордоном. Я починаю подорожувати по світу, шукаю себе, що ж все-таки моє, коли знаходжу акторство. Ага, де потрібно вчитися акторському? Лос-Анджелес. Я типу, why not? І все. І ти постійно робиш. Весь цей фундамент заклала в нас мама, яка була сама, яка ні на кого не розраховувала. Вона просто знає, що у неї є два сина, і вона хоче дати їм максимально, скільки може. Тому для мене, типу, розведенка, баласт. Тільки тупі, неосвічені мужики можуть таке думати. Я ні, у мене абсолютно мислення інше. У мене «Как же я сама, вот у меня ребенок, а как же сильный мужчина?» Так. Та пошел этот сильный мужчина в жопу. Якщо він знущається над своєю жінкою. Так, точно. І якщо жінка з ним нещаслива. Угу. А чому мама розлучилася з твоїм татом? Аб'юзерство. І мама сказала, якщо я залишусь з чоловіком тим, то майбутнього у дітей моїх не буде. Я зможу сама. І, до речі, моє заїкання – це від нього. Я хочу сказати великий респект твоїй мамі. Будь ласка, хай вона подивиться цей подкаст, бо я нею пишаюся. Такі сильні жінки, які виховують таких сильних чоловіків,
не знаю, варті нагороди якихось звань, але я впевнена, їй вони не потрібні. Їй потрібно лише, щоб її сини були щасливі, тому що я впевнена, що вона робила все для вас і жила по факту вона для вас. У мене подібна історія з моєю мамою, але вона, на жаль, в собі не знайшла сили піти від тата. Нас було троє, і вона боялася. Тому я сьогодні бачу сенс в тому, аби розповідати жінкам про те, що якщо вони нещасливі, якщо їм зраджують, якщо їх не люблять, будь ласка, підіть від того чоловіка і не бійтеся, що у вас не буде грошей так на те, щоб содержати дітей. Тому що ось вам приклад, будь ласка, живий приклад з села, не було грошей, але в неї була сила духу. Як її звати? Людмила Миколаївна. Людмила. Я вам пишаюся, і я дуже хочу, аби підписники написали декілька слів подяки за сина. Я хочу тобі показати одне відео, яке я зняв недавно з мамою. Я тоді лишився у неї і ранком їхав в частину військову. А мама зараз захопилась скандинавською ходьбою. І я зранку виходжу до машини, і я бачу таку картину, я настільки цього не очікував. Мам, що по луку? Що? Що по луку? Все супер. Гарно? Звичайно. Тобі личить. Вони саночки такі, що я не можу по-іншому. У них стьобнула. Я не давав. У них стьобнула. Так, сидіть у військову частину. Це твоя футболка? Це все моє. Футболка, шорти. Це було так мило. Одразу видно з першої секунди, що вона така прям суперживчик, знаєш, конечно. В ній є енергія життя. Але це як кайфово. І у всіх, у кого є енергія життя, також бувають найважчі дні, коли ти з ліжка піднятися не можеш. Часто, коли я прокидаюсь і шукаю причини, заради чого. Угу. І мені багато хто пише, типу, ти приклад сили, там, мужності, там, і т.д. і т.п. А насправді я... Мені часто навіть огидно дивитись у дзеркало. Це факт. Ну, типу, я не напрашуюсь на компліменти, там, не визиваю жалості, але це факт. Тому що у мене було завдання єдине на цій війні, і я його не виконав. Я вважаю, що я не справився. Ну, але ж ти розумієш, що те, що да, сталося... Я знаю, що ти скажеш. Це ні. Від тебе не залежить. Ні, я не це скажу. Я не це скажу. Я скажу, що тепер після цього ти робиш те, чого ти ніколи б раніше не робив. В тебе є фонд, який буде рятувати так. Життя і допомагати. Цього б ніколи в житті, я впевнена, не сталося б у артиста, у людини, яка мріє стати актором, фонд, який буде рятувати життя. Ну, як мінімум це. Ну, і тепер в мами є заняття життя. Тому, ну, можливо, це хоча б трішки тебе буде мотивувати. І мотивує. Це перше. А друге, чому люди кажуть, що ти сильний, ти нас мотивуєш? Тому що ти показуєш себе справжнім. Ти можеш відверто сказати на камери і людям, що ти відчуваєш себе ніким, що ти собі не подобаєшся, що ти лузер, як ти там себе називаєш. І саме те, що ти щиро про це говориш, і викликає у людей повагу і силу, тому що сила інколи і в слабкості. Звикли вважати, що чоловіки, ще й тим паче військові, вони такі сильні, такі хоробрі, вони залізні, в них не болить. Вони насправді такі... чоловікам теж, типа, не просто у світі. Тим паче зараз, коли тобі потрібно бути альфою. Так. Все одно всі хочуть альфу. Так. Типу, ніхто не хоче чоловіка, який ще шукає, що йому робити, як то. Ні, треба, щоб у мальчика вже все хорошо було, щоб мальчик був на мерсі. Це не так легко робиться. І не всі чоловіки це мають. І не кожен може бути альфа. Він би хотів, але це не так-то просто. І на чоловіках також дуже багато відповідальності. І те, що навіть от з дитинства нам кажуть, не плач, ти же мужик. Так, так. Тобто у нас відомий це... стереотип, так, що чоловіки не плачуть. У нас це сіють, типа, в голові з дитинства. І це рано чи пізно переростає в якийсь, типа, я же мужик, я же не можу бути і слабим, типа, я же мужик.
Це повна херня. Коли так кажуть моєму сину, п'ятирічному сину, да не плач, ти ж мальчик. Я йому на вушку кажу: Артурчик, плач, плач. Чоловіки також мають право на свої почуття. Тим не менше, ті мужики, які отакі альфачі, не плач, 24 лютого були в черзі на кордон. А такі мужики, як артисти, моделі, музиканти, як мій брат, пішли у військкомат, мобілізувались і захищали. Мені от кажуть, типу, ну ти ж пішов за Україну, за волю. Угу. Що є Україна? Що є країна для тебе? Це твоя сім'я. Ти думаєш, я йшов у військкомат, то що думав, що є конституція, прапор і гімн? Ні. Я із Бучі. У мене є мама і брат. І я не допущу такого, щоб з ними сталося те, що відбувалося у Бучі, у Маріуполі, у всьому-всьому. Тому мені потрібна зброя і навички. А здобуду я їх там. І все. Все просто. Ти ненавидиш чоловіків, які виїхали? Ні, я не ненавиджу. Мені задають питання, я не розумію, як ти міг піти. А я в голові думаю, а я не розумію, як ти міг не піти. І все. Я також не з першого дня пішов у військкомат. Ракети літають, я цивільна людина, у мене немає ні частини, і нічого. І навичків немає, так? Ти ж не військовий був. Так. З братом ми виїхали на захід, у безпечну зону, зібравши сім'ю, всіх близьких. Але на сьомий день, коли ми такі, все, а тепер уже час. І мені кажуть, а як же твоя кар'єра актора, моделі? Серйозно? Ви думаєте, я про це думав? Взагалі ні. Я просто думав, як, блядь, захистити всіх. І все. І мені пропонували виїхати із України законним, незаконним шляхом дуже багато разів. Але коли ця людина запитала у мене, ну це дуже впливова людина, а я кажу, а можна попросити щось інше? А він каже, що? Я кажу, у нашої роти немає амуніції. І він закупив для нас 90 касок і 90 бронежилетів. Це кайф, це варто поваги. Я тобою пишаюся, правда. Блін, хоча тебе вже задрало, що тобою пишаюся. Все, я не кажу. Я не знаю, як реагувати на дякую. Чому це всіх бісить, військових? Кажуть, я не герой. Всі, хто там, сприймають це, типу, а як інакше? Так, ну, але все рівно дякую. Перейдемо до теми стосунків. Ти мені сказав перед зйомкою, що ти обожнюєш говорити про особисте життя, що ти прям готовий відкрити сьогодні душу і серце, розповісти подробиці про свою колишню. Кому не було? Ти мене під... А що, ти хіба цього не казав, чи що? Так, я пішов, коротше. Так, це був жарт. Ну, я трошечки розрядила стосунки наші. Розрядила, ти мене аж чуть-чуть, я такий... Та ні, розслабся, все добре. Почнемо з простого. Як ти думаєш, чому зараз всі українські дівчата, ну окей, не всі, більшість, мріють собі мати хлопця військового? Причин багато, як я вважаю, і кожна має місце бути. По-перше, те, що це показує, що за цим чоловіком ти як за кам'яною стіною. Так. Ну, це не зовсім так, ну да ладно. Інше, це тренд, то що я така вся дівчина так, військового. Так. По-третє, це романтизм, який показують у фільмах, що так, він там на війні, а я така вся його чекаю вдома. Але я скажу так, далеко не всі жінки хочуть хлопців із ЗСУ, особливо ті, які поїхали за кордон, і у них вже все добре в Германії, в Італії. Мені здається, Європа зараз, чоловіки, тому що в Європі жінки, ну камон. Типа, не дуже. А в Україні найгарніші жінки ever, вообще, які я коли-небудь бачив. Так. І зараз цей поток у них там, і вони думають, фуф, дякую війні. Зараз я тобі розкажу суперцікаву історію, і мені цікава твоя думка. 22-річна львів'янка поїхала в Британію як біженка, поселилася в родину
яка 10 років у шлюбі, любов, діти. І тут її прийняли як добрі люди. Ти вже розумієш фінал, да? Добрі люди прийняли в родину. Я таке бачив на Порнохаб. І два тижні. Не пройшло. Не пройшло і два тижні, як сім'я розлучається, тому що чоловік закохується у цю нашу українську біженку, і сім'я розбивається. Знай наших. Ну, звісно, хочете зробити помарочку, не всі такі жінки українські, але є й такі. От що б ти сказав би, Сільвія? Ну, просто коли я почула цю історію, мене прям сильно розбісило, знаєш, якого хрена оці дівчата псують думку про українок за кордоном. Ну, да. Тим паче, да, і мене це постійно також бісить, тому що ще навіть до війни я жив в Стамбулі півроку, і мене дуже бісить, як в східні країни дивляться на жінок із України. А мене як? Це прям, ну, як типу на Наташу. Те, що вони типу кажуть. Товар, який можна легко собі. Але я також типу розумію, що цей стереотип, значить, не просто так. Тому що є такі жінки, які, уви, псують репутацію всім. Так. Але це не так. Але мене це прям вибішує сильно. Мене теж. Я така людина, я, типу, ніколи не повчаю нікого. Фраза є така, матюкатися ми можемо. Ну, звісно. Хто як хоче, так і дрочить. Да. Я тобі допоможу. Тобто я ніколи не лізу у відносини, коли мені якісь чутки намагаються розповісти. Ой, а ти знаєш, що вона типу гуляє з тим, а насправді то. Настільки мені це не цікаво, я не знаю, як влаштувати своє життя, а люди лізуть в якесь інше. І думаю, це останнє, що мене хвилює, що там відбувається у них. Я ніколи нікого не повчаю, у кожного своє життя. Ну, ситуація гівно, скажімо так. Але, типу, я не буду її, типу, та як ти могла, як ти то, як ти сьо. А я так... буду, як ти могла. Ну, реально. Ну, що це за фігня? Ситуація жесть. Ти живеш в родині, де діти бігають, де родина. Як ти можеш дозволити собі, ну, реально, займатися сексом з тим чоловіком? Тому що ясно, що, може, він її зваблював. Хоча я дуже в тому сумніваюся. Ну, правда. Ну, так. Ну, я думаю, він як мужик, він не витримав, типу, то, що... Такої краси вдома. Да, гарна дівчина вдома, молода, і, типу, він такий, рано чи пізно зламався просто. От наші дівчата дуже часто тікають зараз за кордон від війни, тому що хочуть вберегти дітей, чи просто бояться повітряних тривог, або ж використовують це як шанс, ну, коли ще, як не зараз, знайти собі чоловіка-іноземця. Чи є в тебе серед друзів люди, яких покинула жінка через те, що виїхала за кордон? Так, є. Типу... Є чоловіки, які воюють. Да. Їх жінки виїхали за кордон вберегти дітей і зав'язали нові стосунки. Да. Але це також, це, ну, це не прям сильно хвилює чоловіка, тому що який напередку. Бо коли ти там, ти думаєш тільки про як вижити самому. Це не вбиває ще більше? Ну, в тебе ж є якась надія, що тебе чекають, тобі треба вижити, бо тебе вдома чекає кохана. Все в силу пережитих емоцій. Тобто, коли я був там і коли я побачив там, типу, ще пару неділь тому ми з цим хлопцем, типу, разом навчались на полігоні, він твікенд, а сьогодні ти загружаєш його мертве тіло в пікап з позиції. І твоє мислення настільки переналаштовується на те, що а завтра можеш бути ним ти. Бо ви однакові, ти не залізний, від тебе не відскакують кулі. І ти, типу, починаєш сприймати. До речі, я про це розповідав у Анатолійовича, чому мені було важко повернутися з передка морально, тому що морально ти себе поховав. Багато військових написали в коментарях, та ні, так казати не можна, то що має бути причина, для чого повертатися. Тут
трошки інше. Я згоден, що має. Але ти, змирившись зі своєю смертю, це не значить, що ти підняв руки і пішов, все, убийте мене. Ти переймаєш це як варіант, те, що ти теж можеш бути там завтра, сьогодні, через секунду. Це чуть-чуть інше. От. Тому через те, власне, і думок про стосунки, да. Хто з ким розійшовся. І також, люди розлучаються, тому що між вами стає перерва, а грамезна. І не кожна жінка знайде в собі сили пройти через це разом з ним. Тому що ви починаєте жити в світах абсолютно інших. Люди, які живуть у Києві, не розуміють чуваків, які вертаються з передової 500 кілометрів, хоча на Київ також перелітають ракети. Так. Навіть вони вже, один одного не розуміють. А як ми знаємо, на нас всіх впливає наше оточення. А що можна сказати про тих людей, які виїхали в Європу? Там в Польщі концерт Вікенда, Бійонсі, всі ходять, всі радіють, нема ніяких ракет, нема війни. І от наскільки в різних світах ви живете, і потім вам дуже важко комунікувати, тому що повне нерозуміння. У одного в голові концерти, все круто, там купити каву, повечеряти десь, все класно. А в іншого, я сьогодні з ним вечеряв, а завтра його вже немає. І як один світ може пояснити це іншому? Оце найперше. Це, розбіжність у мисленні. І який вихід, якщо хочеться зберегти стосунки? Я не знаю, так багато наговорив, а підсумка немає. Мені дуже цікаво. Да, який вихід? Все зрозуміло, що інші світи. Інші, а? Якби я знав. Я вважаю, що вихід з усіх ситуацій – це розмова і все. Просто говорити частіше про свої болі, питати чоловіка, якщо він не готовий розповісти і просто не розповідає, прям докопуватися і намагатися почути. Зі мною взагалі супер важко. Не знаю, яка жінка може вивести мене, бо я супер інтроверт. Я взагалі нікому не розказую про свої переживання, про свої думки, тому що в мене найперше, я не хочу нікого напрягати кілька днів. Я можу мовчати 5 днів. Не в тому плані, що я взагалі ні з ким не говорю, але навіть сидячи з моєю людиною, я можу просто сидіти весь вечір і мовчати. І починають докопуватись, а що не так, розкажи. А я навіть не знаю, як сказати. Я просто хочу помовчати. Просто сказати, да. Кохана, 5 днів я хочу помовчати, да, будь ласка. І вона така, окей. Всіх лякає, коли я кажу, що я діва. Я кажу, я, мужчина-діва. Мій брат діва. І всі мужній, такі, це... є люди, які вірять в гороскопи. Да, а що не так з чоловіком діви? Діви – це найтерплячіший знак. Взагалі, коли відбувається скандал, ссора, треба висказатися і викричатися якісь громкі слова. Скільки раз на мене і кричали, і дозволяли собі дуже гучні слова. Я тільки посміхався і кивав головою. Через це ти бісиш ще більше, і на тебе хочеться кричати ще більше, якщо ти мовчиш і киваєш головою. Скажи щось. Просто окей. Мене довести важко. Так. Але якщо довести, то все. Це дуже небезпечно. В своєму житті я виходив із себе дважди. Але наслідки були непрості. А у стосунках ти виходив з себе? З цих двох раз? Один раз. Після якого я зрозумів, або ми розходимось, або я не хочу бути таким. Не хочу. А що спричинило цей стан? Важке напруження емоційне, фізичне, моральне. І також те, що мене капали. І от... А от чого, коли капали? Я не бив, я не підняв руку, але у мене з'явилося бажання.
І я просто подивився, і людина злякалась мене так. У неї був такий животний страх за свою життя. І в цей момент я побачив це, значить, щось у мене на обличчі написано було. І мені стало страшно за те, що не дай Бог, я ще і підніму руку. Не дай Бог, я такого не хочу. Ну, знову ж таки, розмови. Так? Да. Так точно. На самому початку. Хто був ініціатором розлучення? Ти 6 років був у стосунках. Я. І як воно бути ініціатором? Жорстко. Важко. Ти зробив боляче? Так. Да. Я зробив боляче. І все одно емоції не проходять безслідно. Я все ще дорожу цією людиною і хочу, щоб у неї було все добре. Але також я сам розумію, що я не можу дати те, що людина хоче. Можливо, це ти так собі думаєш? Та ні. Ти точно знаєш? Угу. А ви розлучилися під час війни? Ми роз'їхались ще до, але так. Да. Типа під час війни вже зрозуміли остаточно. Я чомусь впевнена, можу помилятися, що твоя колишня, напевно, що просила тебе ще раз подумати. Так точно. Що відчуває чоловік, який зробив крок, потім ще любить і поважає людину, цінує її емоції, і коли вона просить, ну давай, ну ти розумієш, що їй боляче, що вона хоче спробувати ще, що вона готова виправитись. І що тоді, коли ти кажеш ні? Це також, типу, потрібно зберігати холодний розум. А це дуже важко, тому що ви там вже були, ви вже намагалися і ну, не вийшло. І ти сам собі думаєш, так, а може все-таки, так, а може все-таки. І тобі потрібно боротися одночасно з самим собою. Я сам собі намагався довести і казати, що ні, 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 ні. Хоча тобі хочеться сказати так, але ти кажеш ні. Тому що ти розумієш, що ти будеш нещасливий настільки, наскільки ти хотів би бути. Я також розумію, що і вона нещаслива зі мною буде. Найхріновіша так, ситуація, яка може бути. І разом неможливо, і окремо неможливо. Просто так же мало людей, які зустрічаються, і ти відчуваєш, що це твоя людина. Так було мого брата і його. І його дружини, так? Так. Я навіть на початку відносин їх я не сприймав її. Я їй нещодавно про це розказав. Типу, що у нас з нею були конфлікти часто, якісь спори. Чого нічого. Це? Я не зрозуміла. Бо я на піддосвідному рівні ревнував. Ти серйозно? До брата? Свого брата, так. Да. Я думав, блядь, да він мій, він мій, він мій, а не твій. Ні хрена собі. Це моя людина. Да. Та ти що? От настільки. Але тільки потім і зараз ти оцінив її, я так? Я все-таки розумію, да, що це була найкраща жінка для мого брата. Вже майже півтора року ти без стосунків, так? Жодного побачення за всю війну не було? Ні, побачення були, але вони якось закінчувалися. Типу, побачення. А як це відбувається? І до побачення. Як це відбувається? От буквально коротко. Мені просто, правда, якщо цікаво, чесно, як на пишуть. Якщо чесно, так, на чесно. Сьогоднішній день у мене немає на це часу. Реально немає часу. Я не встигаю спати. Тому що я навантажив себе дуже багато роботи. І служба, і зйомки, тому що я намагаюся все-таки повернути любов до того, що я любив робити так. І до війни, і фонд. А вона така, окей, в тебе немає часу, я просто ці 4 години посплю, тебе обійму, ти прийдеш, я тебе там покормлю, я просто буду поряд. І ти такий, а вона така, а чого ти мені не пишеш? А, так тобі все-таки не інтересно, як у мене діла? І я такий, типа. Дякую. Ти не готовий до стосунків ще, чи ти просто не зустрів ту, з якою ти був би готовий? Напевно, не зустрів ще ту. Та ну, камон, і я сам, типу, розумію, що дівчина любить увагу, але в мене поки що немає на це часу. Я не готовий давати любов, увагу. Як можна віддавати любов, якщо в тобі її зараз немає, бо її забрали просто? Як ти можеш
зробити іншу людину щасливою, коли ти нещасливий сам по собі. Оце інша людина історія. Тебе щасливою 100%. Не зробить так. Ніколи. Так. Ти тільки зробиш іншу людину нещасною. Я такого не хочу нікому. Я є діючий військовий, дважди контужений, один раз поранений і втратив найдорожчу людину. Ну, а тобі хоча б на міліметр-сантиметр льстить, що люди хочуть реально з тобою побачитись, навіщо? Поспілкуватися? Я... Ти не розумієш, навіщо? Це просто я. Я є сам собою, тому я іскренні не розумію, чому так відбувається. Люди, просто будьте самі собою, робіть те, що ви любите, і все. Ну, я так живу. І не розумію, чим це приваблює так. В мене це викликає повагу, я зараз нічого не буду казати більше. А ви, друзі, напишіть в коментарях, можливо, Назар це прочитає. Як ви думаєте, чому? Або не прочитає, варто. Бо він за, не прочитає. Я йому за звізділ. Знаєш, ми раніше мріяли сфоткатися з зірками голівудськими чи просто українськими, а зараз люди за честь вважають сфоткатися з військовими, тому що це дійсно люди, завдяки яким ми сьогодні живі, завдяки яким ми можемо знімати цей подкаст і взагалі жити спокійно, працювати. Просто напишіть про це в коментарях. А зараз у нас на завершення нашого подкасту невеличка гра. Я буду називати тебе по черзі негативні ствердження, а ти їх спробуєш трансформувати в позитивні. Давай. Я розлучений, проте... У мене є варіанти знайти щось. Щось? Я втратив своє минуле життя, проте... Я ще його маю. Я наразі самотній, проте... Мені ніхто не виносить мозок. Зі мною не просто в стосунках, проте... Цікаво. Що от найпозитивніше ти міг би так от збоку сказати про себе? В чому твій плюс у стосунках? Не знаю, ти турботливий, так. Ти там турботливий. Так, якщо вже в стосунках, то у мене отцовський інстинкт більше. Тобто я піклуюсь про людину як батько. Зараз війна, проте? Вона показала, хто чого вартий, хто є насправді. Я ніколи не хотів робити те, що роблю зараз. Проте? Маю дуже цікаві навички. Життя може обірватися будь-якої миті. Проте? Воно прекрасне. Я дуже рада, що ти це сказав. Я простий військовий, який не потребує похвали. Проте? Намагаюся повернутися до цивільного життя. Я бажаю, щоб в тебе це вийшло. Тобі сьогодні 31, скільки тобі всередині? 31 мені буде в вересні. В цьому році? Так. А скільки всередині? До війни завжди було 25. Тепер відчуваю себе на 50. 50. От що, як мудрий чоловік порадить жінкам, які розлучилися або ще не розлучилися і вагаються, робити це чи ні? Живіть заради себе. Життя настільки коротке, щоб думати, щоб жити заради когось. Любов рано чи пізно закінчується. Уви, це не кіно. Скажу відверто, друзі, ми домовилися з Назаром за 6 годин до цього інтерв'ю. І я безмежно вдячна, що ти погодився. Я так живу. Ти справжній чоловік. Ну, уявіть собі, я вночі написала, будь ласка, приходь, а він сказав, буду. А потім я перепитала, кажу, а який відсоток, що ти будеш, бо там знімальна група? Він такий каже, я сказав, буду, значить, буду. Тому я дуже тобі за це дякую. Ну, просто дивись, я маю досвід спілкування з чоловіками і запрошую їх часто на розмову. І буває таке, що вони кажуть мені, ну, в мене і змінились плани. Ну, хоча він не військовий, далеко. У мене там якась зустріч. І це, звісно, так, як розстраює, да, на суржику. Тому мені дуже приємно, що ти сьогодні був тут і що ти дійсно відверто поділився тим, що в тебе на душі. У мене отак, типу, у мене, ну, я настільки не можу планувати на майбутнє, тому що я не знаю, що завтра буде. Ну, настільки це звичка якась передкаща. Ти не будуєш плани на потім, тому що люба секунда може бути останньою.
Ну, один раз у мене теж таке було. Я ще сижу в частині, мені дзвонить Леся Нікітюк, така, типу, Назарчик, виручай. Я такий, що таке? Вона така, у нас тут не вистачає учасника на хто зверху. Типу, ага. Ну, треба, щоб ти там за годину був. Якщо чесно, я би міг там бути. Я би відпросився. Але я такий, ну, камон, хто зверху? Показувати, що мені весело, щасливий там, типу, і я такий, типу, Лесь, ну, не для мене чуть-чуть. Сорі, ну, там куча блогерів, які сидять і тільки і мріють про телік і про хоч щось. Типу, ну, не я, сорі. Я тобі дуже дякую. І я вам дякую. Дякую. Найважча для мене тема, але тобі я тупо розказав все. Наостанок. Серіали і фільми. Ще 8 разів. 10 разів наостанок. Ні, мені просто дуже цікаво, які фільми і серіали ти дивишся, може ти порадиш щось подивитися. Найкращий мені... фільм, який я передивлявся вже декілька разів, це мій улюблений фільм. У мене зачіска така, як у головного героя. Fight Club. Я думала, ти скажеш... З Бредом Піттом. Це... Fight Club, бойцовський клуб. Так. Да. Бійцівський клуб. І персонаж, якого він грає, Тайлер Дьорден, це прям це дуже глибокий і такий, так. Ну, ти дивилася фільм. Блін, треба передивитися. Я дивилася, він просто офігенний. Це альтер-его головного героя, у якого роздвоєнні лічності. І якщо той герой париться за те, що вдягти, який інтер'єр поставити вдома, то Тайлер абсолютно не прив'язаний до цього. Як він доказує йому одним питанням, що ми нація потребітелей, коли вони вперше сидять, розмовляють, і він запитує його, ти знаєш, що таке дюве? Він каже, так, це таке одіяло. А він каже, а нахріна тобі це знати? Це інформація делает тебя сильнее, богаче, здоровее, умнее. Ты знаешь это, потому что тебе надо это знать, тебе навязали это. Мы поколение потребителей, и мы паримся, какой столик нам лучше подобрать домой, диван, а нахрена? Это не сделает тебя лучше. И я навіть знаю монолог Тайлера перед початком бійцівського клубу, тому що я здавав його в акторській школі в Лос-Анджелесі, там, де він ходить такий. На фінальчик давай. На 10-й раз. Look around, I see a lot of new faces. Means a lot of you being breaking first rules of Fight Club. Man, I see in the Fight Club the strongest and the smartest man who ever lived. I see all this potential. And I see it squandering. God damn it, the entire generation bumping gas, waiting tables, slaves with white collars. Advertising has us chasing cars and clothes, working jobs we hate so we can buy shit we don't need. We're the middle children of history, man, no purpose or place. We have no great wall. No great depression. Our great wall is our spiritual wall. Our great depression is our lives. We all been raised by TV that one day we will become billionaires, movie gods and rock stars, but we won't. And we slowly learning that fact. And they are very, very pissed off. І тут я запам'ятаю. Я в шоці. Чого ти такий розумний? Звідки ти такий розумний? Це завдяки мамі? Реально? Досвід і мама. Досвід, каже людина, якій ще немає 31 року. Тому що я ніколи не сидів на місці, ніколи не чекав, що перелетів вдруг волшебник в голубому вертольоті. Ти можеш тільки на себе розраховувати і на те, що ти вмієш і знаєш. Тому я майже не сплю і постійно розвиваюся. Я тебе дуже прошу. Я тебе дуже прошу, спи, бо ти нам потрібен здоровий, красивий, такий же розумний. І ми тебе скоро побачимо в голлівудському кіно, і війна скоро закінчиться. Я тобі дуже дякую. Правда, це неймовірно. Я не очікувала такого. Я дуже хочу, аби цей подкаст став ліками
І, можливо, навіть якась маленька фраза на зараз, сьогодні, надихне вас і подарує віру в те, що ви можете зробити крок, на який дуже довго не могли наважитися. Я вас дуже люблю. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, робіть все, що потрібно. Ну, тобі сподобалось? От щиро, звісно, скажи. Це була така класна, душевна бесіда. Так, і я не відчував себе в напрузі. Тобто це було так чільно. Це вже шампанське. Бо це шаманська і шампанське. На так, цьому точно. Все. Дякую. Дякую тобі дуже. Клас. Друзі, я щиро дякую вам за перегляд цього відео і дуже прошу, поставте лайк, підпишіться на канал, тому що для мене і для мого молодого каналу це дуже і дуже важливо. А також напишіть коментар, тому що я читаю дійсно усі коментарі і до конструктивної критики я справді дослухаюся, тому що я створюю цей проєкт для вас. А також я хочу подякувати особливим людям, без яких цей випуск не міг би бути створеним. Це наші чарівні, неймовірні, сміливі і найкращі герої ЗСУ. Дякуємо вам, хлопці! А також, безумовно, дякую усім, хто донатить, хто долучається до нашої перемоги. І особливо хочу подякувати бренду PINUP, який допомагає підтримувати економічну стійкість країни в такий непростий для неї час. Лише за останні півроку компанія сплатила більше мільярда гривень у державний бюджет, а також активно донатить на благодійні проекти. З такими людьми ми точно переможемо.